ДБР 22 квітня повідомило про підозру у дезертирстві військовослужбовцям, які напали на поліцейських у Вінницькій області, внаслідок чого один з правоохоронців загинув. Зазначається, що нападники, батько і син, самовільно покинули військову частину в Одеській області 19 квітня. Також вони викрали табельний пістолет, який був закріплений за одним із них. Окрім того, слідчі перевіряють інформацію про викрадення вибухівки з військової частини. Зазначається, що розслідування провадження за статтею 348 «Вбивство або замах на вбивство працівника правоохоронного органу» проводить Нацполіція. Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі на строк від 9 до 15 років або довічним позбавленням волі. А ДБР повідомила фігурантам про підозру у дезертирстві зі зброєю, здійсненою в умовах воєнного стану. Максимальне покарання за цією статтею – 12 років позбавлення волі. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу підозрюваним.